Привіт, мене звати Антон, і сьогодні я буду спікером презентації Web Token Profit. Web Token Profit – це глобальна, обширна споживча спільнота з єдиною розрахунковою одиницею WebCoin. Ми створюємо надійну екосистему навколо спільноти інвесторів і наших партнерів. Екосистема Web Token Profit об'єднує людей зі всього світу. Це міжнародна компанія, яка дозволяє нам всім отримувати як пасивний, так і активний дохід. VEC – це наша власна криптовалюта, яка показує впевнений ріст і вважається перспективним фінансовим інструментом для довгострокових інвестицій. Ось ще 2-3 місяці тому наша криптовалюта торгувалась на біржі ціною в 70 центів. На даний момент ми можемо бачити ціну в 5-6 доларів, а максимальний пік криптовалюта досягала ціни 12-13 доларів. Місія нашого проекту – це підключення криптовалюти VEC до усіх наших проєктів, щоб всі транзакції відбувалися за допомогою нашої криптовалюти. Ідея створення нашої платформи з'явилася ще в 3-4 кварталі 2018 року. До формування цієї всієї концепції і бізнес-плану були залучені провідні фахівці і спеціалісти у сфері блокчейн з великим досвідом роботи в інших успішних проєктах. Все почалось з вивчення потреб споживачів в торгівельній платформі. Аналіз найпопулярніших торгових платформ показав, що єдиним правильним рішенням для створення децентралізованої платформи на основі блокчейн-технологій. Саме на реалізацію цієї концепції були направлені усі зусилля, в результаті чого нам вдалося створити власну криптовалюту WebCoin. WebCoin – це наша власна криптовалюта, яка використовується у всій платформі Web Token Profit. VEC створений на власному блокчейні, і його загальна кількість коїнів досягає 21 мільйона монет, так само як біткоїна, наскільки ви можете це знати. Кількість монет VEC – це постійна величина, вона не може бути зменшена, збільшена, це закріплено відповідним смарт-контрактом. І всі транзакції, створювані при купівлі і продажу товарів з використанням VEC, взаємодіють з цим смарт-контрактом. А саме він забезпечує безпеку і прозорість наших з вами транзакцій. Секрет ефективності нашої платформи заключається в тому, що компанія використовує в своїй роботі найефективніші інструменти, а саме це інвестиційні платформи, маркетингові партнерські програми, аналіз ринку інвестицій, розробка трендових направлень. І окрім цього всього, одним із важливіших орієнтирів для розробників цих направлень є можливість отримання пасивного доходу, для чого ми всі приходимо в ці проекти. Компанія постійно надає нашим партнерам нові інструменти, платформи та сервіси. На даний момент багато з них вже активно працюють і використовуються. А саме це бінар Web Token Profit. Цей бінар це є нашим основним проектом. Він був самим першим, і тут присутні уже звикли для нас всіх інвестиційні пакети з різними відсотковими ставками і на різний період часу. Також в цьому проєкті присутній як лінійний, так і бінарний маркетинг-план для активних партнерів. Криптоакселератор. Цей проєкт направлений тільки на одне – це на майнинг криптовалюти VEC. Ви її добуваєте з швидкістю 50% річних, а також в цьому проєкті ви можете пришвидшити майнинг за допомогою аселів. Golden Ratio – це дуже цікавий і незвичайний, на мою думку, проєкт. В ньому використовується спіральний маркетинг-план, якого ще не було ні в одному інвестиційному і інтернет-проєкті. В ньому ви можете заробити до 40%. Так, цей проєкт довгостроковий, але і відсотки тут дуже високі. CoinGalaxy – це наша власна біржа, на якій торгується наша криптовалюта VEC. Вона також торгується на декількох інших біржах, але це наша власна біржа. Також на ній є різні криптовалютні пари, такі як Bitcoin, Ether і багато інших. ProfitBot – це, напевно, самий
простий інвестиційний інструмент, який створений на платформі Telegram, Telegram-бота, в який ви також інвестуєте в коїни, купуєте інвестиційний пакет, кожен день отримуєте ваш відсоток і також кожен день можете виводити ваші коїни на біржу або на ваші кошельки. Puzzle Market. Цей проект ще на стадії розробки знаходиться. Найближчим часом компанія він почне свою роботу. Puzzle Market – це торгівельна платформа, на якій ми всі з вами зможемо як продавати, так і купувати різні товари і послуги. Компанія WebToken Profit розпочала свою діяльність ще в лютому 2019 року. За цей короткий проміжок часу до нас приєдналось більше 15 тисяч партнерів. Також з нами заробляють уже інвестори з 32 країн світу. Компанія WebToken Profit на даний момент займає перші позиції в світі інвестицій в криптовалюти. Ми пропонуємо нашим інвесторам декілька платформ на свій вибір. Кожен з вас може вибрати той проект, який вам лежить більше до душі або більше подобається. Мінімальні інвестиції в проектах починаються з $30. Також період інвестування залежить тільки від вибору проекту і починається з 30 днів до 350. Прибуток по проектам залежить тільки від вибору відсоткової ставки, від вибору пакету і вашої активності. На різних платформах в середньому прибуток складає близько 125% річних. А наші маркетингові програми дозволяють активним партнерам заробляти в рази більше. Завдяки тому, що WebToken Profit використовує в своїй роботі тільки ефективні і перспективні фінансові інструменти, наша спільнота дуже швидко зростає і розвивається. Сьогодні в групах і чатах WebToken Profit використовується декілька десятків мов, а згідно планів нашої компанії, найближчим часом вебінари і презентації будуть проводитись приблизно на 100 мовах. І всі нові учасники проекту зможуть приєднатися до діючих локальних спільнот WebToken Profit у всіх країнах світу. Які є переваги нашого проекту? Насамперед хочу вам сказати, що найголовніша перевага – це те, що ми використовуємо нашу власну криптовалюту ВЕК. Всі транзакції в наших проектах здійснюються за допомогою криптовалюти, як поповнення, так і вивід. Фіату у нас зовсім немає. Також у нас є гарантована дохідність, багаторівневий маркетинг-план, який допомагає активним партнерам за їхнього бажання заробляти в рази більше. Також у нашої компанії є чіткий план розвитку і цілепокладання на прибуткові направлення. Ми працюємо з командою професіоналів у сфері трендових технологій. Також хочу додати, що дуже важливим плюсом є те, що наша команда адміністраторів веде активну і прозору діяльність. Навіть наш засновник Іскандер Хасанов вільно з усіма нами спілкується у всіх чатах наших проєктів. Ви можете вільно задати йому питання, будь-яке, яке вас цікавить. WebToken Profit – це перший в світі проект, в якому технологія блокчейну направлена на покращення екосистеми міжнародної торгівлі і споживчих витрат. А також криптовалюта ВЕК забезпечує прозорість і простежуваність фінансування торгівельних операцій. Економічна модель нашої платформи WebToken Profit допомагає відстоювати інтереси всіх наших учасників міжнародної торгівлі і ділиться з нами дивідендами, які приносять саме використання технологій блокчейн. А місія платформи заключається в тому, щоб кожен користувач міг самостійно здійснити діяльність, зв'язану з купівлею і продажем товарів, криптоактивів і послуг за нашу криптовалюту ВЕК. Також хочу додати, що WebToken Profit має такий план, щоб створити так званий криптовалютний Амазон. Ми всі знаємо цю велику компанію, що там є як і покупці, так і продавці. І тільки наша компанія хоче створити таку платформу, на якій все буде відбуватись, всі транзакції за допомогою нашої криптовалюти ВЕК. Так, друзі, це все, що я хотів вам сказати.
Дякую за те, що прийшли на нашу презентацію. Усім до побачення. Закінчуємо запис.